бути чи не бути програмі 1С, санкції, які від учора запроваджені щодо російських компаній та приватних осіб, жваво обговорюються в інтернеті ще із вчорашнього дня. Дуже багато було інформації про те, що ж тепер робити компаніям, які працюють на 1С, а це небагато немало, майже 80% українського бізнесу, а що стосується державних компаній, то взагалі 100%. І от сьогодні громадське разом із експертами спробувало розібратися, власне, чи буде якесь покарання за використання системи 1С, яка, нагадаю, є російського виробництва, і що, власне, робити компаніям, які цією системою користуються. І виявилось, що у цієї теми є, як мінімум, декілька аспектів. По-перше, це стосується компаній, які в Україні, так би мовити, інтегрують цю програму для роботи на конкретні компанії в конкретних бізнесах. Це можуть бути цілком українські компанії, і на сьогоднішній день їм, як завірили у Службі безпеки України, нічого не загрожує. Указ президента, яким вводиться в дію рішення РНБО, це документ, який потім передбачає відпрацювання процедури. Тому я би на сьогоднішній день механізм знаходиться в стадії розробки. І ми вже сказали на початку, що з завтрашнього дня ніхто не буде ходити і там запитувати, чи є у когось 1С, чи хтось чимось іншим користується. Всі ж ми розуміємо, що всі зараз в такій ситуації. Від вас теж потрібно пропозиції. Ми готові до платформи якоїсь створення, щоб розробити, можливо, є у вас реальні у сектора бізнесу, можливо, у наукових установ є пропозиції, яким чином конкретно краще перейти. Інший аспект – це, власне, люди, які працюють із цією системою. Справа в тому, що навіть українські виші готують бухгалтерів та інших фахівців, які не вміють працювати з іншими програмами, окрім 1С. І це ще один великий виклик, зокрема, і для української освіти – підготувати тих людей, які зможуть працювати із іншими альтернативними програмами. В університеті я викладаю, там 1С парус, 1С парус. Ну, скажіть мені, будь ласка, хоч один університет, який готує спеціаліста в сфері бухгалтерського обліку стосовно інформаційних технологій, які би пропонували інший продукт? Жодного. Власне, ці альтернативи, вони в Україні є, це можуть бути і рішення відкриті, безкоштовні для невеличких компаній, і так звані ERP-системи, які є досить дорогими, тому для маленького бізнесу недоступні, але разом з тим ними вже давно успішно користуються в Україні великий бізнес. Ну і, власне, є українські розробки, аналоги 1С. Справа в тому, що раніше, оскільки 1С був монополістом на цьому ринку, вони не мали змоги і не бачили якогось інтересу розвивати свої послуги краще, але тепер, як запевняють фахівці, вони матимуть той стимул розробляти щось нове, і зрештою Україна, як країна талановитих айтішників, має запропонувати якусь альтернативу 1С. На сьогоднішній момент бізнес може успокоїтися. Да, йому определені орієнтири, вектори как бы задали, то есть если он социально ответственен, то он должен постепенно отказаться от тех же самых российских продуктов и перейти как бы на какие-то альтернативные. Есть некая опция для украинского разработчика, который в целом может подхватить вот волну и на сейчас как бы его могут на этой волне вынести как бы на очень хорошие объемы и показатели экономические. Те украинские аналоги, которые на сегодняшний момент как бы есть, прежде всего страдают отсутствием опыта работы людей в них, то есть подобрать бухгалтера себе, который бы работал на этом программном обеспечении достаточно сложно. Кроме этого, сервисная поддержка оставляет желать лучшего. Вполне вероятно, что через год мы с вами можем увидеть совершенно другую ситуацию на рынке программного обеспечения. Что стосується власне самого покарання через використання цієї програми, то і в Службі безпеки України, і в Раді національної безпеки і оборони сьогодні запевнили і представників громадськості, і бізнес, і юристів, що безпосередньо покарання від сьогодні за використання цієї системи не буде. І взагалі ця рекомендація, вона більше стосується державних компаній, які із наступного року мають знайти альтернативу і використовувати інші системи. Що ж стосується приватних компаній, то це питання, скоріше, їхнього морального вибору. Власне, в СБУ сьогодні пообіцяли, що з жодними перевірками до підприємця, яка програма стоїть у нього на комп'ютері, ходити ніхто не буде. Утім, як буде це на практиці, зможемо впевнитись вже найближчим часом.